More fun games than movies. This is Trailer Told, a YouTube channel in the world. Thank you for clicking. Subscriptions are a huge boost. Скіфе? Що ти тут робиш? Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Класно. Ей, до краю не підходь. Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо. Навіть самого себе. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. Гаразд.